атака на Полтаву сьогодні. Що ви можете про це розказати? Ще одна трагедія в Україні, і це факт. Вони вдарили. Це був ракетний удар, прорахований удар. Ракета летіла. Зараз є інформація, десь біля 3 хвилин. Тому люди вони не встигли спуститися у бомбосховище. І зараз вважається, що багато з них поранення або вбиті були саме в момент їх спуску в бомбосховище. Тобто люди зреагували достатньо швидко, але їм не вдалося зберегти себе. Дуже багато змінилося з останнього інтерв'ю з вами, який відбувався у лютому. Тоді виглядала дуже складна ситуація для України. Там не було озброєння, підтримки була неоднорідна і було відчуття, що ви втрачаєте територію. Зараз нові домовлення з президентом Байденом і F-16 все більше приходять в Україну. Десятки мільярдів доларів підходять, більше озброєння надходить. І також велика частина російської території захоплена Україною. Тобто абсолютно зміна статусу війни. Це здивувало міжнародне співтовариство, і вони не знали про це, а також не розуміли причини раціонального підходження. Чому ви це робили? Передусім, я вдячний президенту, адміністрації і Конгресу, двопартійній підтримці і всім громадянам Сполучених Штатів. Без їх підтримки України нас би не підтримав не Білий дім, не Конгрес. Це завжди базується на підтримці людей, тому я дуже за це вдячний. Друге, є позитив в тому, що є рішення щодо Конгресу, але є і негатив, що всі ті пакети, які було проголосовані, досі ми очікуємо в Україні. Тому з моральної точки зору набагато легше, як ви сказали, дійсно прийнято позитивне рішення. І це половина роботи. І позитивне рішення допомагати Україні, і це ті десятки мільярдів, про які ви сказали. Але є і негативна сторона, що повільно дуже йдуть ці пакети. Повільно дуже йдуть ці процеси, на жаль, тому ми ще не можемо посилити повністю, тотально наші бригади, щоб вони, я вже не говорю перевагу на полі бою проти Росії, бо у них достатньо техніки і різних засобів, але ми говоримо для того, щоб все ж таки стояти міцно. Тому ми дуже очікуємо на всі ті пакети, які були проголосовані. Що стосується далекобійності, і саме цей брак далекобійності змусив нас думати кожну секунду, яка у нас є альтернатива. І це призвело до операції на Курщині. І, до речі, успішної операції. Тобто ми очікували спочатку про далекобійність. Ми очікували, як зброю далекобійну. Вона була скажімо так, в маленькій комплектації. Тобто у нас не вистачало цих засобів і не дуже багато далекобійних ракет і снарядів. І у нас було розуміння від наших розвідок, що Росія планує робити цю буферну зону. Навіть відкрито Путін і його оточення заявляли, що вони хочуть побудувати вздовж нашого кордону буферну зону якоїсь кількості кілометрів вглиб нашої держави. І ми це зрозуміли, що вони не зупиняться. Вони зробили прорив на Харківщині. Слава Богу, ми там їх змогли зупинити і не дали їм окупувати Харків. А після цього у нас були сигнали, що вони можуть це зробити на півночі. Сумщина, Чернігівщина. І для нас це був би дуже серйозний виклик. Я знаю, що вони не відмовились від цих планів. І тоді ми зрозуміли, що нам потрібно відповідно провести операцію, щоб буферну зону робили не вони в нас, а ми. Щоб ми потім не відбивали їх атаки, як це було в Харкові, і втрачаючи території і людей.
а навпаки, робити щось неочікуване. І з'явилася ця операція. Тобто це була така попереджувальний удар. Тобто це було створено в останню хвилину до того, як ми отримали. Так воно і є. У нас було розуміння, що нам треба зробити. У нас було розуміння, що, скоріше за все, якщо вони прорвуть наш кордон на Сумщині, так, це напроти Курщини, їх території. Ми розуміли, якщо вони прорвуть, ми їх будемо дуже довго зупиняти, а потім витиснути їх. Це треба мати перевагу в людях і в зброї. І тому не факт, що у нас вона буде. Тому ми зробили такий превентивний удар, який розробили як операцію. Там було кілька варіантів. Якщо операція піде позитивно, ось і точки, куди ми повинні вийти. А якщо вона буде більш складною, ось той мінімум, який ми повинні зробити. Вона пішла більш успішно, і тому ми застосували план А. А ідея, я розумію, що ідея була взяти невеличку частину російської території з самого початку. Але ви не отримали дуже багато супротиву вам, і ви продовжили рух. Тобто спочатку це була ідея захопити невеличку територію, але ви потім відчули, що можна і далі йти. Ні, все, що зараз відбувається на Курщині, це не імпровізація. Це чітка операція. І я скажу вам відверто, це частина операції. Є різні дії, які ми передбачали, які вважаємо, що нам потрібно зробити, щоб послабити тиск Росії на сході нашої держави, на Харківщині, а також на півдні. І ми на півдні це ми говоримо і про Запоріжжя, і Херсонський напрям, а також Донбас. Донбас, Покровськ, Торецьк, де нам дуже складно. Тому частиною операції, на нашу думку, правильних кроків, на нашу думку, це була Курщина. Це і відбулося. А чи ви не проінформували Вашингтон, адміністрацію Байдена, що ви хочете ми нікого це? не інформували. І це питання не недовіри. Ми не інформували дуже багато інституцій в нашій державі, всередині держави. Розумієте, це війна, і це виток інформації, він постійний. І він може бути не від людини, він може бути по засобах зв'язку, по будь-яких планах, іноді в закритих штабах є виток інформації, тому що багато людей, багато інформації, і значить, що є можливість витоку інформації. У нас були проблеми перед південною операцією більше року тому. Ви пам'ятаєте нашу операцію, коли ми готувалися. Всі знали всередині нашої держави, всі знали зовні наші партнери. Тож всі знали про цю операцію, і росіяни знали. Росіяни знали деталі цієї операції. Коли наші війська пішли наступати на півдні, вони очікували. А вони очікували, і війська, і фортифікаційні їх споруди були всі заточені під наші операції. Заміновані частини полей, тих доріг, якими йшла ця операція, все це було. І мінування заздалегідь тощо. Тобто всі знали, ви не можете боротись, коли всі знають. Тому це не через недовіру. Я показую, що це не тільки партнери не знали, і не знали багато служби, і розвідка українська не знала про це. Я скоротив максимально коло людей, які знали про цю операцію. І тому це було дуже несподівано. Я вважаю, що це одна із причин, що операція пройшла успішно. А чи ви думаєте, що американці помітили це, або розвідка американська побачила таку спроможність, навіть якщо офіційно не повідомили адміністрацію, як ви думаєте, вони це бачили чи ні? Я не можу вам сказати, що вони бачили. Я не говорив з президентом про це, з президентом Байденом. У нас є різні рухи на полі бою, і є різні рухи у прикордонні нашої держави. І абсолютно зрозуміло, що коли ми знаємо, що може бути прорив
в півночі з нашої держави, і зрозуміло, що у нас там є підготовка якихось наших військ. Але підготовка, а це не значить, що вони будуть наступальні дії. Тому можна щось бачити, але до кінця не знати кінцеву ціль. До речі, ви повинні знати, що супутник мають і росіяни. І ви це знаєте. І тому ми так проводили цю операцію, розуміючи, що і супутник може дати інформацію росіянам. І ви знаєте, що є різні супутники, абсолютно, включаючи інформацію, це, мені здається, з китайських супутників, то що багато різних країн мають ці можливості. На жаль, бо в час війни, на жаль, ця інформація тим чи іншим чином попадає в Російську Федерацію. І тому так і ми все і проводили. Так ми робили, щоб ніхто не знав наш задум. Так, зараз ви захопили цю російську територію. Що ви з нею плануєте робити? Чи ви будете її утримувати для обміну, чи ви її надовго туди, чи перетворите в область України? Нам не потрібна російська територія. Я це завжди говорив. Наші операції направлені на те, щоб відновити нашу територіальну цілісність. Нам не потрібні їх люди, їх цивільні, їх громадяни. Ми беремо в полон військових тільки для того, щоб обміняти на наших. Я завжди говорив, що система обміну всіх на всіх, ми завжди готові. Дайте нам забрати своїх військових, заберіть всіх своїх військових. Нам вони не потрібні. І так само до території наше ставлення. Нам не потрібна їх земля. Ми не хочемо туди приносити наше українське життя. І я це говорю, тому що я розумію, що таке міжнародне право, і я розумію, що таке повага до суверенітету тієї чи іншої держави. Україна саме така держава, яка в правилах і в законах. Але сьогодні ми повинні робити відповідні кроки, щоб бути більш сильними. І ця операція, вона посилює країну. Це факт. Це не значить, що ми будемо міняти одну територію на іншу. Але наступні наші кроки, як я вам сказав, мені складно вам всіх доповісти про ці кроки. Чому? Тому що я вам сказав, що те, що ви бачили, це частина нашого задуму. Чи є план охопити більше територій? Я не можу про це говорити. Тобто це тільки початок нашої Курської операції. Я не комунікував про це. Я не можу, з усією повагою до вас, я не можу це сказати. Успіх дуже близький до здивування. Але з концептуальної точки ви маєте зараз ці території. Концептуально ми будемо її утримувати. До якого моменту? Ви сказали, що це призведе до перемоги України, а також і до кінця війни. Те, що ми робимо, це частина плану перемоги. Чому я вам сказав, що Курщина – це крок іншої операції, більш великою, яка є і військово-політичною або військово-дипломатичною, якщо хочете, так я можу сказати. І тому план наших дій. І я хотів показати план перемоги президенту Байдену. Але я хотів його показати після того, як у нас буде успіх на Курщині. І тому я до цього це не робив. І тому я йому обов'язково це покажу. Наше розуміння, як все повинно бути, як Україна може перемогти. Я побудував цей план згідно того, що він може бути реалізований завдяки нашим партнерам, а не завдяки бажанню або небажанню Російської Федерації. Для мене це було дуже важливо, щоб потім в діалозі ніхто не сказав, чи піде на це Росія, чи не піде. Від них не залежить цей план. І в цьому є вибір наших партнерів, чи вони погоджуються, щоб Україна перемогла,
чи вони не готові до нашої перемоги, а готові тільки до стримування Путіна. І я хочу для нашого народу знайти цю відповідь також. Вона дуже важлива. Дуже важлива для всіх людей. Я ще трошечки хотів би прояснити про план перемоги в плані вашої розмови з адміністрацією Байдена. Якщо це план поки тримати цю територію, поки що нам необхідно. Чи ви вважаєте, що і міжнародні партнери підтримують вас? Чи Росія чи Америка підпишеться на те, що Україна окуповує частини Росії, і вони продовжують надавати вам підтримку в цьому? Всі партнери знають, що ми мали на це повне право. Ми захищались. Це партнери так само ділилися з нами інформацією, що з півночі Росія може нас атакувати і забрати частину території, піти на Суми і зробити буферну зону. Це була інформація не від нашої розвідки. Або, вірніше сказати, не тільки від нашого, і від розвиток партнерів. І ми, розуміючи це, ми розуміли, як це вони роблять. Вони нас бомблять різними видами зброї, включаючи повітряний тиск, включаючи aerial guided bombs тощо. У нас немає інструментів. Я говорив, що нам потрібно, щоб відбити Росію і тиснути на них далі. Те, що ми зробили у Чорному морі. Максимум, коли всі партнери зрозуміли, що ми робимо, після застосування наших морських дронів і наших повітряних дронів, ми змогли досягти домовленості з партнерами щодо застосування їх далекобійної зброї. І разом ми тиснули на російський флот, який полишив наше море і наш зерновий коридор, так, не тотально в безпеці, але тим не менш зерновий коридор запрацював. Те саме ми говорили про буферні зони, які Росія збирається зробити. Нам потрібно не дати їм цю можливість. Ми потім не витиснемо їх. Або якщо витискати, буде висока ціна. І я говорю про людей наших, виключно українців. І тому нам потрібно це зробити. Ми говорили, час йшов, відповідь я не отримав. Принаймні позитивної відповіді не було щодо далекобійної зброї, щодо кількості відповідних ракет і засобів, і щодо дозволу використовувати ту чи іншу зброю. Той дозвіл, який нам Сполучені Штати давали на використання деякої зброї вздовж нашого кордону, не тиснув на Росію, що вони не зробили буферну зону. І тому нам повинно було розробити план. І я зрозумів, на мою думку, він суб'єктивен. Він не залежить тільки від України. Тому я не можу сказати, що ми точно його реалізуємо. Але мені здалося, що це план правильний. І перша його частина була саме відповідна операція, частина якої ви і побачили на території Курської області. Чи у вас достатньо військової сили для захисту дуже довгої лінії фронту? Тобто це абсолютно різні речі. І що дуже важливо, на папері ми це маємо. Ми на папері маємо цю зброю. Це проголосовано Конгресом і підтримано. Ми маємо це погоджено в реальності, але в дійсності цього немає в Україні. І тому на запитання, чи можемо ми тримати Курську область, а відповідь дуже проста. Чи отримаємо ми те, що вже погоджено? Якщо воно буде в Україні, ми будемо тримати, але ми не будемо тримати це вічність. Ми будемо тримати стільки, скільки нам потрібно для всього цього плану. А що стосується українських солдат, чи у вас їх достатньо? Чи достатньо для того, щоб забезпечити східні частини? А ми не збільшували для Курської операції кількість військових. А нам не потрібно, там була в іншому ідея.
Тобто це абсолютно інша ідея. Тобто це ідея і одна із цілей Курської області – це стягнення російських військ в їх точку, на їх територію. Зараз я вже можу це комунікувати, тому що вони стягнули там на сьогодні біля 60 тисяч вже там. Вони відтягнули від деяких місць, де нам загрожувало складнощі, бо у нас не було тих самих пакетів зброї. І ми розуміли, що Росія 1 до 12. Уявіть собі, в якийсь момент оцієї дірки постачання у нас застосування зброї було 1 до 12. Артилерія, 1 снаряд наш на 12 снарядів Росії. Що ви повинні зробити? Неважливо, скільки людей у вас тут стоїть. Якщо у них 12 снарядів, у вас 1, у вас просто буде більше людей стояти і більше людей буде гинути. Ось що відбувається. І тому треба думати some smart ideas. Maybe they are not excellent, as I said. Ми намагаємося розумно до цього підходити. Донори розглядаються тільки від кількості солдат. І саме тому ми зменшили. Кажуть, а що у вас на Покровській? Вони залишили всі сили на Покровській. Так, вони відтягнули від Запорізької області, відтягнули від Херсонської області, але вони не відтягнули від Покровська. Так, на Покровську дуже складно. Але удари не 1 до 12, а 1 до 3. Ви розумієте різницю, що таке 1 до 3, а було 1 до 12? Чи у нас збільшилась кількість нашої зброї? Ні. Чи у них зменшилась? Так. Бо перетягнуті ті чи інші сили і ті чи інші засоби. Питання тут таке. Чи ви можете стати заложником свого плану? Тобто є частини України, які, як Дніпропетровськ, Покровськ. Яка стратегічна частина, який стратегічний план ви маєте? Ми знали, що Покровський напрямок – головна ціль ворога. Ще до Курщини. Ми це чітко розуміли, що вони це роблять. І Донбас в цілому, ви знаєте, що це їх стратегічна ціль з початку повномасштабної війни. Покровськ – це частина Донбасу, українського Донбасу. А на думку Путіна – російського. На думку всього світу – українського. І ми прекрасно розуміємо, що це їх головна ціль. І всі сили вони стягують туди, щоб пробити нас. А ми дуже хочемо, щоб всі розуміли, що у нас військо менше. Але нам допоможуть партнери, у нас буде зброя і технології. Але якщо ця зброя і технології не приходять, а ворог іде швидко до окупації, вам потрібно щось робити. Ви не міняєтесь територією, ви просто думаєте, що вам зробити, як відтягнути їх сили, як їх загальмувати, пригальмувати. Це ж дуже важливо іноді пригальмувати, знаючи, що в якийсь момент, через місяць, 2, 3, прийде відповідна зброя, яка посилить твоїх хлопців, посилить тебе на цьому напрямку. І ти зробиш все, щоб не віддати їм українське місто або село. Ось що ми робимо. Ось що ми робимо. Але і показуємо дуже важливу ще одну річ. Путін пішов знищувати нас на Курщині, але показує, що йому важливий Донбас. Путін, замість того, щоб все забрати з Донбасу і деокуповувати свою територію, а він це не робить. Це говорить дуже важливий момент, який також спрацював психологічно на російське суспільство, що Путіну абсолютно начхать на те, що буде з Курськом або що буде з Донбасом. У нього попереду лише ціль. Ціль – продовжувати війну. Він не думає, що з Курщиною. А його суспільство стало думати, що не такий Путін міцний, як він про це говорить. Що не така сильна у них армія. Що все це брехня. Що він у нас проводить просто операцію, а вся армія захищає російську територію. Ні, не просто операція.
Тому і у нього і немає тих, хто захищає його територію. Тому нам і вдалося забрати територію його, контролювати сьогодні частину російської території. Чому? Бо він не захищає. Чому? Бо армія не така міцна у нього. А він всіх що це не операція, не якесь там СВО, як він говорить. Це реальна війна. І всі свої бойові частини, всі свої сили він кинув в Україну. Це не операція, це повномасштабна війна. Це також ця операція довела. Тобто, іншими словами, він більше захоплений захопити Україну, так? Yes. This is Так, це така ідея захопити, повністю знищити Україну і українців. А яка ситуація зараз в Росії? Тобто ви наступаєте, росіяни відступаєте, ви захоплюєте кілометр за кілометром? Ми на сьогодні тримаємо саме ту частину, яку ми хотіли тримати. Це така буферна зона, але не у нас, а на їх території. Ми показуємо їх суспільству, що це не іграшки. 1, 2, 3 дні, як вони сказали, 1, 2, 3 дні, і ми виб'ємо Україну з нашої території. Не вдалося. Ми показуємо це. Далі ми показуємо, що будь-яка їх територія не в безпеці. Якщо вони принесли до нас війну, ми будемо повертати війну на їх території. Також, як я вам сказав, ми все ж таки взяли обмінний фонд, і військові для нас важливі. Їх цивільних ніхто не чіпав, бо ми не мародери і не вбивці, як росіяни, які приходили до нас і вбивали цивільних, і брали в полон, знущались. Нам не потрібні їх цивільні, вони живуть там, де вони жили. А ось військових ми взяли на сьогодні більше 600. Більше 600 вже військових в полоні. І офіцери, і чеченці, бойовики Кадирова, і різні абсолютно. І ось всіх їх ми будемо міняти на наших хлопців. Це також одна з цілей цієї операції, і вона виправдовує себе. Рік тому Євгеній Пригожин почав свій рух на Кремль, і він не зустрів ніякого супротиву. І як ви думаєте, Владимир Путін, як він реагує на вашу таку рух? Якщо ви говорите, проводите паралелі щодо його бажання знищити нас, так воно не помінялось. У нього було вже багато таких бажань і відповідних наказів, які він віддавав. Я це сприймаю як частина війни і сприймаю це на сьогодні, як по факту, скажімо так. Путін тим, що він знищив Пригожина, він знов-таки довів, що для нього головне окупація України і руйнація всього, що йому заважає. Він побачив Пригожина, якого він назвав патріотом Росії, а потім побачив, що він може мати свою думку, так, і з приводу цієї війни, і мати свій погляд на цю війну. Путін не готовий до інших поглядів, окрім свого. І тому йому було все одно, і він його знищив. І він знищить будь-кого, хто стоїть на його дорозі. До речі, тут йому абсолютно не важливо, чи це громадянин Росії, чи це громадяни інших країн. Це і є Путін. Але головне, що тоді похід Пригожина, сьогоднішня операція в Курщині говорить ще раз про одне те саме. У нього є кілька трупів, мільйони трупів, які зараз живі, але всі вони будуть трупи у будь-якому випадку. Всіх, кого він відправить на війну. У нього немає армії. У нього є просто мільйони людей, яких він змушує йти і вбивати українців, яких він тренує. Так, є бойові частини, є якісь бойові батальйони, тощо, десантники. Ми все це прекрасно розуміємо. Але в більшості своїй він завалює українську землю своїми трупами. І більше у нього нічого немає. У вас чотири пункти плану перемоги, які ви збираєте. Чому 4? 4 було оголошено.
Я б хотів більш детально запросити про них, що ви співпрацювали в міжнародну систему безпеки, також дипломатичний тиск на Росію для того, щоб... Чому я це питаю? Який план ваш перемоги? 4+1, тобто 4 – це те, що нам необхідно, і 1 – це після війни. Тобто базовий план – це 4 пункти. Тобто, а який саме план у вас? Я не буду всіх деталей вам розповідати. Я буду говорити про це з президентом Байденом. Але всі деталі я буду говорити з президентом Байденом. На вашу думку, ми знаходимося на шляху до закінчення цієї війни? І захоплення Курської області – це частина закінчення війни? Я вважаю, що, дивіться, з нашого боку ми точно хочемо закінчення війни. Абсолютно. І план перемоги мій. Він направлений суто на те, щоб змусити Росію закінчити війну. Змусити їх зрозуміти, що це безглузде. Те, що вони натворили. Змусити їх прийняти статут ООН, прийняти правила світу. Ось на що направлений мій план. Да, і все. Заради цього. Але при цьому він направлений на посилення України. Максимальне посилення України для того, щоб змусити Росію. Не для того, щось використовувати всі ті сили, які у тебе є, а змусити їх закінчити війну. Я говорив з поліцейськими та солдатами, які в ТЦК набирали людей. У вас великий план мобілізації, і ми бачили це. Чи він був успішний? Чи ви досягли тої кількості? Мобілізація йде згідно плану і розрахункам главкому і Генерального штабу. Сьогодні це йде чітко за планом. Останнього разу, коли ми говорили, ми багато разів говорили, і тоді була Байден проти Трампа і майбутнє України, яке залежало від політики в США. І минулого разу я задавав питання Байден проти Трампа, а зараз Харріс проти Трампа. Яким чином це змінилося для України? Мені здається, по-перше, політика Камали Харріс не відрізняється від політики президента Байдена. Це одна команда. І тому ми розуміємо, що діючий віце-президент і діючий президент, а Трамп як був кандидатом в президенти, так він і залишається кандидатом в президенти. Ми поважаємо вибір американського народу, і ми розуміємо, що президентом може бути як Камала Харріс, так і Дональд Трамп. Це залежить від вибору американців. Тому я абсолютно відкритий сказав, що, наприклад, план перемоги, а він залежить в більшості своїй від підтримки Сполучених Штатів Америки, від підтримки президента. І тому я і сказав, я буду комунікувати з діючим президентом, але я обов'язково буду цей план комунікувати з Камалою Харріс і з Дональдом Трампом. Тому що ми не знаємо, хто буде наступним президентом. А цей план, він розглядається як частина під час війни, так і частина після війни. І зрозуміло, що буде новий президент після листопада, новий президент Сполучених Штатів. Тому я й хотів би, щоб цей план розглядали обидві сторони. Два потенціальних кандидата в президенти, два потенціальних президента, сьогоднішні кандидати. А цей план перемоги, який ви описуєте, ви будете цього місяця і президенту Байдену, і Камалі Харріс? Є.
Дуже важливо побачити, а також почути, яким чином ми прокомунікуємо цей план. Ми, можливо, його надішлемо, або, можливо, ми будемо зустрічатися нашими командами. Нам поки що це невідомо, але наші команди вже почали працювати над цим і почали комунікацію. Я повинен дізнатися про відношення потенційних президентів США до цього плану. Для нас дуже важливо побачити це, дізнатися це знову, те, що буде через декілька місяців, щоб не було якихось сюрпризів, тому що Путін генерує дуже багато сюрпризів. Чи ви вважаєте, що одного дня що буде дуже велика, дуже жорстка реакція від президента Путіна? Можливо, він отримує більше зброї і ракет від Ірану. Чи ви вважаєте, що колись він ударить дуже сильними силами? Це, а в цілому відповідальність всіх нас буде, без виключення. Сполучені Штати Америки з партнерами, які могли зупинити Іран і не зупинили, або могли зупинити Іран і зупинили, як це було з ракетами по Ізраїлю. Потім так само це залежить від Ірану, який не був присутнім в війні Росії проти нас. І не був стороною, допоки він не почав надавати шахіди. І навіть коли він почав надавати шахіди і продавати їх Путіну, вони передавали сигнали Україні, що це виключно бізнес, що вони не мають нічого проти України, і що вони хочуть, щоб Україна в майбутньому була незалежна тощо. Але тим не менш вони це говорили, комунікували на різному рівні наших розвиток, але при цьому, дивіться, продавали ті чи інші дрони. Говорячи про те, що ці домовленості були ще до початку повномасштабної війни. А якщо питання про ракети, про які зараз вони ведуть діалог, то це вже не до початку війни. І це в силах Ірану. Не продавати, не давати ніякі додаткові можливості Росії посилюватись і вбивати наших людей. Ракетами вбивати наших дітей. І це буде їх відповідальність. І так само, як відповідальність будь-якої держави, яка сьогодні говорить, ми нейтральні і тихенько мають бізнес з Російською Федерацією. Ми нейтральні і тихенько не впроваджують санкції. Хтось каже, це не політика нашої держави, тому ми будемо торгувати далі. Це залежить від всіх нас, як я вам сказав. І всі ми будемо нести відповідальність. Але в будь-якому випадку ми повинні знати, що Путін нікуди не дінеться від своєї відповідальності. Він вбив багато людей, скалічив їм життя. І якщо комусь здається, що все-таки залишиться і буде сприйнято нормально, і тихенько ми якось закінчимо війну, і там не буде ніякої зайвої відповідальності, то я хочу всіх заспокоїти, відповідальність буде у будь-якому випадку. But isn't Putin already getting away with it? А Путін, Міжнародний суд уже хотів його арештувати. Зараз він в Монголії, і замість того, щоб бути заарештованим, вони його приймають як голову держави. Тобто, чи санкції проти Росії працюють, Не чи всі. проти Володимира Путіна? Instead of being arrested, Так. he's given a Замість того, щоб бути заарештованим. Якщо Монголія не поважає міжнародне право, то вони і приймають Путіна, і у них впроваджений Римський статут, наскільки мені відомо. І у них він повинен працювати. І я вважаю, що це відповідь Монголії, що стосується міжнародного права. Чи поважають вони або ні? Ні, не поважають. Вони Путіна поважають більше, ніж міжнародне право. Більша повага Монголії сьогодні демонструється до вбивці, ніж до міжнародного права. До війни, аніж до миру. Ось про що це говорить. Але це не значить, що якщо кілька країн
не поважають міжнародне право, то не буде відповідальності у тієї чи іншої людини. Бо більшість країн все одно буде чекати на відповідальність, і вона все одно буде. Since we've met, you've been talking about Коли ми зустрічалися, ви говорили про F-16, і нарешті вони почали надходити до країни, і один з них розбився, і загинув пілот. some said friendly fire. Говорилося, що це був friendly fire, чи там зараз проводиться розслідування. Чи ви можете більш детально розказати про цю аварію? Що відбулося? Я не можу в деталях це розказати відповідно до нашого законодавства. Нам необхідно закінчити наше розслідування, і тоді ми відкриємо цю інформацію до наших партнерів, що було зроблено, що це стало причиною. У нас недостатньо F-16. І знову ж таки, як це стосується всіх тих інших пакетів, про які ми говорили, допомоги підтримана Конгресом, щоб передати F-16 від європейських партнерів. Проблема, що у нас є позитивне рішення, але у нас недостатня кількість F-16, і в цьому є проблема. Ви багато говорили про необхідність авторизації використання американської зброї далекобійної по Росії. Чому це дуже важливо для вас? Я розумію, що так повільно це відбувається в США. Значить, Україна вже захопила частину Росії, а тут необхідно більше зброї для того, щоб стріляти на Москву. По-перше, це питання не тільки до Сполучених Штатів Америки. А це перевірена операція, яка була в Криму. І там були важливі всі. І це була зброя від Сполучених Штатів Америки, Британії, Франції і України. Це 4 країни, які мали відповідну... Ті країни дали нам цю зброю, а ми всю цю зброю застосовували, і ми мали позитивний ефект. Нам вдалося витиснути їх флот, побудувати зерновий коридор. Що сталося далі? Те саме, ми звернулися до всіх тих країн. Так, вони всі орієнтуються і дивляться на Сполучені Штати, як на лідера відповідних рішень. І ми попросили те саме, щоб Росія не робила буферні зони, і щоб, наприклад, Харків. 3000 ракет на місяць. Aerial Guided Bombs. Ось цих бомб 3000 на місяць. Уявіть собі, скільки вбито було людей. Ми сказали, ми повинні мати домовленості щодо застосування далекобійної зброї. І ще раз вам підкреслю, не тільки домовленості, не тільки дозвіл, але й кількість. Ми повинні їх мати. Атакамс, Storm Shadow, або скальпи, так? Чи скальпи, ми повинні їх мати в наявності в Україні. Не обіцянки, а в наявності. І тоді ми їх застосуємо по тих аеродромах військових Російської Федерації, які наближені до наших кордонів, з яких взлітають літаки і бомблять саме цими бомбами. Саме ми говорили про ці 1000. Мене запитали партнери, на якій відстані? Чи дістанемо ми їх зброєю? А я їм сказав, ось, я їм показав на мапі. Я їм показав всі аеродроми, які є. Принаймні, дайте мені поки що використовувати цю зброю, яку ми вже використовували в окупованому Криму. Дайте мені. Ми знищимо десяток їх можливостей, 10 цих аеродромів. І вже вони будуть менше використовувати цих бомб. Це буде йтись тоді вже не на 1000. По нашій аналітиці це було би про сотні. Сотні також приносять смерть, але не 1000. Ось про що ми говорили. Затягування цих процесів – це будування додаткової інфраструктури Російської Федерації в інших місцях на більшій відстані.
Чому? Тому що вони розуміють, що прийде момент, Сполучені Штати нам дозволять, і вони, росіяни, повинні до цього періоду підготуватись і підготувати іншу інфраструктуру. Ось що таке уповільнені рішення. І так воно і буде, ви потім побачите це. І в цьому завжди є проблема. There's already been one. Уже був один саміт миру, на який Росія не було запрошена. Чи ви плануєте проведення наступного саміту, і куди буде Росія запрошена, і що буде? Ми підготуємо, як ми сказали, детальний план закінчення війни. Підготуємо з партнерами, які підтримали ком'юніке першого саміту. Ми пропрацюємо кожен з пункт цих криз, які принес Путін. Ми пропрацюємо наш варіант закінчення війни. Чим більше країн доєднається, тим більше країн будуть глибоко розуміти цей план, детально цей план. Цей план ми запропонуємо до розгляду на другому саміту. Обов'язково там повинні бути присутні представники Росії. Ми це розуміємо, що без російської сторони закінчити цю війну дипломатично дуже складно. І це нам зрозуміло. І всі країни нас просили, щоб на другому саміті представники Росії були. Ми сказали, ми не проти, ми все розуміємо, давайте підготуємо план і покличемо їх. Тому поки що загальний план у нас виглядає саме так. Все. Дякую дуже. Thank you so Дякую much. вам дуже.